Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили трьох водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 44 виклики. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили 25 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 6 дітей. З них один хлопчик та 5 дівчат. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 550 грам. Найменша – 1 кг 550 грам. Історична костюмована вечірка відбудеться у Хмельницькому музеї історії міста. Про це повідомила директор закладу Галина Барабаш. За її словами, захід приурочено до Всесвітнього дня музеїв. Відвідувачі зможуть переглянути експозицію закладу, взяти участь в інтерактивних іграх, познайомитись із середньовічними героями, посмакувати проскурівської кави. Розпочнеться костюмована вечірка 18 травня о 18-й. Формат історична костюмована вечірка, зустріч епох. І це буде надзвичайно все автентично. Мають бути фрагменти із опер, мають бути фрагменти балету середини 19 століття, мають бути середньовічні забавки та ігри, як це було у середньовічної знаті. Має бути цікава реконструкція ілюзіону модерн у місті Проскурові. І ми хочемо показати, як відбувався показ німого кіно. На нічну екскурсію запрошують у Хмельницький обласний художній музей. Відбудеться захід сьогодні о 20-й. Про це повідомила науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. За її словами, 33 дива музейної ночі, таку назву має екскурсія, відбудеться в рамках щорічного фестивалю «Арт-колаж». Цьогоріч він приурочений до Днів Європи в Хмельницькому. Не тільки екскурсію ми будемо багаті протягом 17-18 травня, але й майстер-класами, зокрема з мобільною фотографією, яку проведе просто метр фотомистецтва Анатолій Іванов. Це буде і майстер-клас з виробів декоративно-прикладного мистецтва, який проведе хмельницька художниця Маріна Роля. Ми готуємо і мистецькі сюрпризи, це покази нашого подільського молодіжного мистецтва, арту, це і наші поети, і музиканти, і молоді художники. Тому, власне, буде цікаво, буде креативно і по-європейськи, по молодіжному, тож ми запрошуємо. Другий пробіг «Хмельницький сітіран 2019» відбудеться в обласному центрі. Цього року до пробігу включили напівмарафон та проведення ветеранської десятки. Про це повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Наталя Томусяк. За її словами, наразі зареєстровано понад 400 учасників. Програма заходу є 21, 10 кілометрів, 3 кілометри, дитячі забіги, забіги серед матусь з візочками. І, ну, і новинка такий хитрий, такий, знаєте, цікавий захід серед жінок на підборах. На дистанції 21 та 10 кілометрів у нас була тільки попередня реєстрація. На 21 кілометр у нас вже зареєстровано 140 чоловік, а на 10 кілометрів – це 130 чоловік. Призовий фонд, да, на 21 кілометр в розмірі 60 тисяч. Ми говоримо про те, що людина, яка стане переможцем, вона отримує 10 тисяч гривень. Друге місце – 8 тисяч, відповідно 6, 4 і 2 тисячі. Окремо серед чоловіків та серед жінок. За словами Наталі Томусяк, на забіг ветеранської десятки зареєструвалось 3 учасника зі США. Цього року спільно з Міністерством оборони України ми так само вирішили провести ветеранську десятку. До цього часу ветеранська десятка завжди проводилась в місті Києві. Там відбувався відбір серед учасників АТО, військовослужбовців. І це було відбором на змагання, на марафон морської піхоти, який відбувався в Вашингтоні. Так само на забіги, які відбуваються в Шотландії. Але цього року було прийнято рішення оцей відбір провести саме в нас, в Хмельницькому.
У зв'язку із проведенням пробігу у Хмельницькому частково обмежать рух транспорту сітьма вулицями. Про це повідомила старший інспектор управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, частково перекриють вулиці Гагаріна, Грушевського, Володимирську, Героїв Майдану, Проскурівську та Свободи. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже менше, ніж за півгодини. Побачимось!